На Тернопільщині на військову службу за контрактом прийняли 40% осіб від потрібної кількості. 100% набрали жінок на посади, які їм відводять. Треба доукомплектувати Тернопільську і Бережанську військові частини, які потребують ще 1800 службовців. Більше дивимось далі. Військовий комісар обласного військкомату Володимир Катинський нагадав, що ті, хто вступають на військову службу за контрактом, матимуть відносно високі зарплати. Ті, кого відправлять до навчальних центрів, отримуватимуть 7038 гривень. А ті, хто уже має досвід, отримуватиме надбавки. Крім того, надбавки передбачаються за класну кваліфікацію, надбавки передбачаються за таємність і так далі. Тому відповідності для солдата може доходити до 8 і більше тисяч гривень. Для сержанта – до 9 тисяч гривень, для офіцера – відповідно від 9 тисяч гривень і більше. Для прикладу, хочу вам зачитати, що стрілець мінімальна – це мінімальний тариф – 7003 гривні, старший стрілець – 7499 гривень, водій – 7098 гривень, радіотелефоніст, телеграфіст 7145 гривень, командир відділення 8034 гривні, командир взводу там від 8,5 тисяч гривень, включаючи до 9. Матимуть контрактники і чимало пільг. Скажімо, доки Міністерство оборони не надасть їм житла, держава компенсує їм орендну плату за помешкання. Сім'ям, у яких є до 3 чоловік – 1725 гривень, сім'ям, у яких до 5 осіб – 2587 гривень на місяць. Вища освіта для контрактників безкоштовна, навіть у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ці військові зможуть користуватися пільговим медичним забезпеченням та матимуть право йти на пенсію після 25 років служби. Так само юнаки наголошують, що за своїм правом можуть вибрати любу частину, яка є на території України. Кого лежить поклик до військово-морських сил чи до військово-повітряних сил, він може вибрати частини, які є військово-повітряні або військово-морські, знаходяться в інших містах, пункти їхньої постійної дислокації. Але в нього лежить поклик, тому за бажанням юнаки направляються туди і там будуть проходити військову службу. У військкоматі також дали відповідь тим, хто скаржиться, що зарплати військовим видають не в повному обсязі, не дають статусу учасника АТО чи на інші проблеми. У всіх, у кого є проблеми, в першу чергу з виплатами, з наданням статусу учасника бойових дій, не шукайте якихось кулуарних якихось шляхів вирішення. Вам ніхто не допоможе, я маю на увазі, крім фахового військового комісаріату. Якщо у вас якихось довідок немає, чогось не вистачає, взагалі хочете звернутися по будь-якому питанню, звертайтесь до нас. Ми завжди допоможемо, надамо запити на документах, яких не вистачає, дамо фахову консультацію. У нас для цього є відповідний відділ соціального забезпечення, який займається безпосередньо цим питанням. І я ще раз кажу, двері у нас завжди відкриті.